Розділ восьмий, у якому відбувається шалена гонитва та ще шаленіший банкет. Вечоріло. Руснаки вирушили до Олеського замку, проте повернулись з дороги ліворуч та опинилися неподалік під горецького замку. Нічого не залишалося, як ставати на ночівлю. Уночі, коли батьки поснули, Наталечка прокралася до замку. Тут вона стала свідком бенкету, на якому зібралися чорти. Серед гостей вона помітила і Антипка. Дівчинці ледь удалося втекти від скаженої чортової братії, а допомогла їй Машка, що освітила фарами чортів, як відомо, вони бояться світла. Розділ дев'ятий, у якому Олеський замок перетворюється на пастку. Наступного дня родина руснаків відвідала Олеський замок. Тут сталася прикра пригода. Наглядальниця звинуватила руснаків у викраденні картини з натюрмортом XVIII століття. Батьків затримали, а на талочці вдалося вислизнути з поля зору охоронців. Вона проникла до таємної кімнати, яка виявилася кабінетом директора замку. Тут її і знайшов господар кабінету і повідомив, що то було непорозуміння, адже картина на місці і її батьків уже відпустили. Наталечка здогадалася, що це влаштував антипко. Руснаки ніяк не могли розгадати антипкової загадки, але вирішили їхати до Кам'янця Подільського. Розділ 10, у якому з Машкою стаються небезпечні дорожньо-транспортні пригоди. По дорозі до Кам'янця не обійшлося без пригод. Антипка зі своєю чортячою родиною та мордоворотами в чорних масках, перегородивши дорогу великою колодою, чекали на роснаків. Проте величезна вантажівка, що везла Бугая, обігнала Машку і збила колоду з дороги. Роснаки проїхали повз мордоворотів та антипка. Проте на повороті злетіли з дороги на вербу. Як вибратися? Наталочка дзеркальцем почала подавати знаки про допомогу. Їх помітили пастухи, вони ще викликали міліцію і рятувальників. Руснаків було визволено з вербового полону. Розділ одинадцятий, у якому мандрівників підстерігають суцільні несподіванки. Усе було намарно. У камянець Подільський руснаки запізнилися. У музеї закінчився робочий день, і фортеця стояла замкнута. Вони не могли розпитати, чи сватав якихось дівчат пан Володиївський, та чи влучно він стріляв. Тому не були певні, чи правильно відгадали антипкову загадку. Повиштавшись перед зачиненою брамою, вони зайшли повечеряти в ресторанчик біля турецького мосту. Фортецю було видно, як на долоні, грандіозна, незборима твердиня, справді горішок над горішками. Її вежі стріміли, мов струнки, гордовиті панни. Проте Наталичка даремно вишукувала на них поглядом які-небудь оздоби. Їхні жупани не були узорчастими, і це не додавало оптимізму. Ох, я дурень, раптом підскочив тато, гучно ляснувши себе по лобі. Як я не здогадався, Сагайдачний, ми мали їхати в Хотин. Мій друже, зауважила мама, сядь, не лякай офіціантів і поясни все до ладу. Хоча, було й без того ясно, вони забули про Хотин, Хотинську фортецю, а саме там колись розігралася велетенська битва, у якій смертельно поранили Петра Сагайдачного, славетного гетьмана, знаменитого стрільця з лука Сагайдака. Тобто там був і горіх, і стрілець, ну і так далі. За мить руснаки сиділи в автомобілі, перемайнули міст через Смотрич, ріка. Сяйнула на закруті, наче щаблюка. Перелетіли село Атаки, його назва теж кольнула згадкою про давні бої. За атаками дорога стрімка пішла вгору. Тату, тату, коси хрест, та ж то літера Ікс залеметувала Наталочка. талочка. в скло на дорожній покажчик. Привид підказував, щоб ми їхали в хотин. Машка неслася шаленою швидкістю. На щастя, на трасі не було міліції, інакше тата не минув би ще один штраф. Вони промчали містечком і спинилися, скриготнувши гальмами на високій горі. На тлі сутінкового неба височів суворий бронзовий гетьман. Унизу широко паслося ясне вечорове плесо Дністра за краєцем місяця молодика. тихе тихе в облямівці темних берегів. Фортеця стояла не на горі, а нижче на пагорбі над водою. Напрочуд ошатна струнка фортеця, вежі, мов пани, в дахах-капелюшках, між ними високі, акуратні зубчасті мури. Гляньте, в узорах жупани, аж засміялася Наталочка і показала на мор. Хоча вже поситеніла, але не настільки, що проснаки не розгледіли узорів, викладених червоною цеглою на світлих стінах. Фортеця, мов у вишиванці, гарно замилувалася мама. Усе було точнісінько, як у загадці, усе збігалося, і загадка і привидова підказка. Цього разу вони не помилилися. Фортеця німувала, ніде не відніло ні душі, ані лялечки. Невже вони спізнилися? Після довгої нелегкої дороги, після стількох пригод і небезпек, на Наталочка знову відчула гіркоту. Ні, з таким кінцем мандрівки вона не могла змиритися. Вона ще почекає, хоч би і сокири з неба падали, то не піде звідси. Роснаки поблукали горбами навколо фортеці, понипали крізь де можна було понипати, постояли на високому фортечному мурі над Дністром. У Дністрі висівалися зорі. Звичайно, і в небі теж. Може, підемо, не будемо ж тут ночувати, урешті наважилася мама. Ні, спадала роса і холодила ноги, гостро і гірко пах полин. На душі теж було полиново. І враз, то не привиділося з вулиці, що вела сюди з містечка, засяяли два снопи світла, і до бронзового сагайдачного підкатив автомобіль. Слідом за ним зачмихала і теж спинилася якась стара тарадайка. З першого авто вибрався дебелий парубійко. У світлі ліхтаря було добре видно його накачені м'язи і коротко стрижену потилицю. Старадайки вилез щуплий, невеличкого зросту чоловічина. У руці він тримав щось довгасте. Власник шаблі здогадалася Наталочка, бо він був достату такий, як описували пластуни. Обидва потисли один одному руку. Ущипнить мене за ніс, попросив тато, не вірячи власним очам. Але мама не стала його щіпати. Годі дивитися, ходімо до них, мовила вона і рішуче покрокувала до прибулих. Та поки руснаки підходили з міста, вискочила таксі, і з нього витрусилися старий чорт, чортиця і антипко, що кульгав дужче, ніж звичайно. Рука старого чорта була перебинтована, мабуть, від бугая перепало не тільки їхньому джипові. Антипко з глумливою церемонністю вклонився на талочці. Здоровенькі були. Як не дивно, ви майже встигли, попри всю самовпевненість, він був явно не в дусі. Чому майже ми виграли? засміялась Наталечка. Та невже? Певно, шабля вже у вас, певно, ви знаєте, як її дістати без грошей? єхидненько запитав Антипко. Не хвилюйся, дістанемо, запевнила дівчинка, але всередині в неї похололо. Досі руснаки не переймалися, як їм отримати шаблю. Головне було її знайти. А як прийде врем'ячко, то достигне Яблочко, говорила в таких випадках мама. Та от врем'ячко, себто час уже настав, а яблучко не достигало, більше того навіть і не зав'язалося. Грошей на шаблю у них не вистачить, хоча батьки і зібрали все, що відкладали на літню відпустку, але ж воно дріб'язок, однак мусили щось робити. Першим за справу взявся тато. Він почав здалеку насамперед нагадав Мершавому, що знайдена реліквія належить державі, що при переданні її в музей. Той дістане значну виногороду, а за знищення чи вивезення за кордон доведеться відповідати по закону, тато погрожував зловмисникам карою, метаючи блискавки, наче Зевс, громовержець. А хто доведе, що я знайшов шаблю? Зухвала вишкірився миршавий. Нічого я не знайшов. Тато з несподіванки урвав на півслові. Як то ні? Та ж у усе Берестечко гомоніло, ви всі ми казали, що знайшли її, дещо розгубився він. А я почув про шаблю від людей. От і казав. Хіба мало що говорять? Язик кісток немає, огризнувся Миршавий. А в руках у вас що? Оте загорнуте, а нічого, обшуку не зробите, не маєте права. Не маєте? уставив слово і дебелий, вочевидь, добре обізнаний з кримінальним кодексом. Татова спроба закінчилася провалом. Антипкова мармиза розпливлася від задоволення. Тоді в атаку пішла мама. Вона говорила від імені Союзу Українок, сестринства святої княгині Ольги і товариства української мови про світа. Вона промовляла тихо і задушевно, а далі все палкіше, усе завзятіше. Про честь і звитягу, про духовність і славу, про історичну пам'ять, урешті про старовину, про те диво, що було, минуло. Її промова мала успіх. Отже, слава не мре, не поляже. Я теж люблю Шевченка. Навіть мріяв зіграти в сільському театрі на зараз то долю, щоправда, не зіграв. Від розчулення Миршевий мало не просльозився, та, глянувши на старого чорта, передумав звичайна шаблю я віддам за належну ціну. Антипко процвітав, наче мак на городі, мав від чого процвітати. У Наталечки виникла підозра, що чорти з'явилися тут неспроста, що вони хоч і мовчать, але дивним чином впливають на Миршевого і дебелого, тому ті такі непоступливі. Але вона не встигла над цим поміркувати. Раптом перед руснаками заколихалася напівпрозора біла постать, то з'явився привід патріот. Він, як завжди, загарячкував, скрутив дулю миршавому, а другу дебелому, охопився за голову і глухо застогнав. Що це? здивувався миршавий, а дебелий зблід як полотно. А це наш знайомий привид. Ступнула крок уперед Наталочка. Привид вам каже, що не залишить вас у спокої, доки шабля не опиниться в безпечному місці. Він говорить, це жестами глухонімих, які я трохи розумію. Привид каже, що налякає вашу дружину і дітей, що жоднісінької ночі не дасть вам задрімати. Привид спершу здивувався, бо нічого подібного не казав, а тоді схвально закивав головою, мовляв, так і буде. Дебелий парубійко вмлював з переляку і, певно, дременув би геть, якби його не спиняла чортиця. Миршавий також трішки розгубився, але старий чорт шепнув йому щось на вухо підбадьорливе, і він оговтався. Ти, мала, не заливай, наукою доведено, що привидів не буває, сказав він. Як не буває, та як не буває, колись ось він перед вами, аж гукнула Наталочка. Це якесь недосліджене наукою явище, обман зору або гра світла, розмірковував миршавий. Або ж це влаштували для туристів, щоб приманювати їх у фортецю. Від нечуваного обурення привид отетерів. Тоді різко крутнувся та щез. Ну, от казав я, що привидів не буває. Остаточно підбадьорився миршавий та й порубійко почав поволі приходити до тями. Антипко торжествував. Наталечка похнюпилася, красномовство русаків вичерпалося і не було звідки чекати допомоги. Проте вона несподівано надійшла, вірніше над'їхала, з міста враз вигулькнув автобус, і з нього висипали львівські пластуни. Наталечка, як ластівка, кинулася до них. Северине, Василько, звідки ви тут? Та, бачиш, Василько вирішив, що загадка про Хотин. Та ми зібралися і приїхали. Пояснив Северин, а Василько гордо всміхався. Ага, так і є. Он покупець і власник шаблі. Кивнула Наталечка на дебелого і миршавого. Тільки з ними неможливо домовитися, бо заважають чорти. Он як, повів бровою Северин. Мабуть, він одразу щось придумав, бо рвучко підійшов до компанії, що зібралася на горі. «Добрий вечір, шановний пане, звернувся він до Миршавого. Пластини шукали вас у Берестечку і ось нарешті знайшли. Ми маємо для вас привабливу пропозицію. Однак, перш ніж про щось говорити, хочемо переконатися, що шабля справжня, а не фальшивка. Як це фальшивка, обурився той. Тепер багато фальшивок, незворушно зауважив Северин. Антикварні речі стали модними, тому їх підробляють. Може, шабля теж не варта перемовин. Ах, не варта, скипів миршавий. Антипко хотів щось заперечити, та не встиг, той уже розгорнув зім'яту полотнину. У сутінках сяйнула гартована сталь. Це була справжня козацька шабля, подібна до місяця молодика. У Волинському торфі вона напрочуд добре зберіглася. Руків'я мала просте без золота і діамантів, і було не схоже, щоб миршави їх повиколупував. Усі дивилися на шаблю, як заворожені. Тільки з антипком Коїла щось незрозуміле. Він пересмикував плечима, чухав ріжки, переступав з ноги на ногу, наче йому нестримко закортіло в туалет. Ні, ні, я біля неї не встою», – раптом простогнав він і з поросячим виском стрім голов чкурнув додолу Схотинської гори. Старий чорт зітхнув, крекнув, махнув перебинтованою рукою і теж патрюхикав слідом за синочком. Тільки чортиця ще якось трималася, проте і їй було непереливки, її руки трусилися, губи перекосилися, вона щось забелькотіла, але їй забракло повітря. Тож, аби не вдушитися, вона і собі кинулася геть. Потім знизу, з кощів, бузини, ще довго чулося ображене порохкування та повискування. Северин налякав миршавого і дебелого, що опублікує в газетах інформацію про викрадену шаблю. У цей момент з усібіч почали з'являтися на півпрозорі привиди козаків і насуватися на дебелого і миршавого. Миршевий знітився і подав на талучий матері шаблю. Наталочка тихенько підійшла до Машки і погладила капот. Ти Машка, чудове авто і хороший друг. Якби ти не постаралася, ми б не виграли цих шалених перегонів. Чим машина її чула, А вже ж, лишень, як завжди, не подавала виду. Урочистості на цьому не закінчилися. Северин виструченся, поправив на лівій кишені срібні шнури від знаку гурткового. Наталочка, поважно мовив він, наш гурт порадився і вирішив надати тобі відзнаку пластунських умілостей. Ти виявилася сміливою і зарадною. Він приколов їй на рукав пластунську нашивку. Дівчинка зарум'янилася від задоволення це було майже як медаль, а може, навіть і краще.